Ситуація. Притягують машину на шнурку. У нас мотор дефолт. Запуску у нас немає. Це вже наслідок. Зарядка підключена. Підключаємо діагностику. Дивимося помилки. Ситуація яка? У нас чітко пише, що P0606 процесор і CM-P7. Тобто проблема в самих мозгах. Але ми купили другий блок, підставляємо другий блок донорський. Ситуація така сама. Я ніколи не міг би подумати, що все може бути настільки просто. Зато спорт тут не може бути просто. Відключаю картинку, я попередньо відключав їх всі і вже просто видно, що яка з них несправна. І все просто. Включимо зарядку. Все в онлайні. Такого в мене ще не було. Ну от чудо, машина працює на трьох. Якось так.